Привітання усім. Ще не знов зайшов у садок. Зараз поглядіть, яке надвор'я. Приморозок, вон бігають фазани. Зараз подойду. Фазанів тут много. Вон три. Зараз подойду. І там, мабуть, зауважив. Два лоші знову ходять. Поспробую подійти. Фазани у гуртки позбирались. Вон бігають. Три штуки. Ох, побігли. Так-то фазанов тут вельми шмат. Тут бурачки, їм добре. Ой, красота. Зараз вийду туди, стану. О, тут їм хватає їжі. Такі велізні сади. Що, пойду зараз за фазанами пройдусь. Ось такі яблуки. Цудовні. Ой, їх дуже. Поглядіть, скільки. Ну що, зараз підійдемо. Їдуть дьобуть яблуки. Боже, зараз ближче підійдемо. Не утекають, як по одному, не так боязливо. А тут бояться. О, утекають жулики. Так так-то по одному не так бояться, тут только утекають. О. Все думають, я їх не бачу. О, з усім радом, що тут 6 метрів. Один там. Курочок-то не бачно. Зараз піду туди гэта. О, полетів. Ось такий ось тут зоопарк. І ще й козочки скачуть тут. Тут їм їжі хватає. Та кожен раз приходять сюди. Ну що, ще до зустрічі. Будь-що цікаво буду здимати.